18.30 за Києвом. Продовжуємо наш живий етер. Це програма «Чільне». Я Володимир Куріний. І наступну годину проведемо в дискусіях про актуальні теми цього дня і цього тижня. Ну і нині я радий представити гостя нашої студії. Це народний депутат 1-го, 2-го та 4-го скликань Степан Хмара. Пане Степане, вечір добрий. Дякую, що прийшли. Добрий, добрий. Ну і до наших глядачів традиційний заклик. Будьте активними, дзвоніть нам в студію, ставте ваші питання, висловлюйтесь, дискутуйте. Все це абсолютно точно вітається за номером телефону 0800 509 222. Крім того, якщо користуєтесь месенджерами, вайбером чи телеграмом, набирайте нас в форматі відеодзвінка за номером плюс 38 098 404 4404. Ну і до першої теми. Народні обранці пропонують вже від наступного року на державному рівні відзначати 80-річчя створення Української повстанської армії. У Верховній Раді зареєстрували відповідного проєкта постанови. Депутати пропонують президенту надати звання Героя України, засновнику УПА Тарасові Бульбі Боровцеві та повернути його лідерові націоналістів Степанові Бандері і командувачеві повстанців Роману Шухевичу. Водночас у квітні цьогоріч соціологи Фонду демократичної ініціативи та Центру Розумкова розпитали наших співгромадян про їхнє ставлення до УПА та лідера ОУН Степана Бандери. Підсумки давайте подивимося. Половина українців позитивно ставляться до рішення влади про визнання воїнів УПА борцями за незалежність України. Проти цього менше третини люду. Десята частина байдуже ставиться до повстанців, решта не визначилися. А от постать Степана Бандери розколює українців у рівних долях. 21% опитаних каже, що ставиться і позитивно, і негативно до лідера ОУН. 3% і поготів не чули про нього, решта не визначилися. Ну, от пропоную про цю депутатську ініціативу поговорити. Пане Степане, як ви сприймаєте цей проєкт постанови? Підписи поставили депутати позафракційні, ініціювала депутатка від «Свободи», але поставили підписи «Євросолідарність», «Голос», «Батьківщина» і «Слуги народу» навіть. Є депутати від «Слуги народу», які поставили свої підписи. Чи бачите ви реальну перспективу у ухвалення такого проєкту постанови і можливого повернення звання Героя України Степану Бандері? Ну, Героя України заслужив своїми вчинками, своєю боротьбою, своїм життям Степан Бандера. І поверне чи не поверне, це його авторитет не зміниться, він буде все одно зростати і з кожним роком, коли українці більше будуть знати і вивчати свою історію, то тут проблем не буде. А як буде в Верховній Раді? Ну, це не так важливо, хоча нинішні слуги народу, вони будуть слідкувати за кон'юнктурою і виходити з того. Тим більше, ну, Зеленський, бачите, він так, він боявся навіть дати оцінку стосовно Жукову, то в Харкові йде ця війна. Епопея. Хоча знає. Так, хоча згідно закону і згідно тих всіх даних, хто такий Жуков, ну, президент повинен би знати. Але, очевидно, він більше думає про свої рейтинги, і саме на Сході, на Півдні, де там дещо інше відношення до таких бандитів, як Жуков, таких м'ясників і антиукраїнців, як, скажімо, в центрі України. І до постатей Бандери і Шухевича також там трохи інше ставлення. Так, але великий прогрес, знаєте, після Революції Гідності цей процес зрушився з місця. І, ну, уявімо собі, на початках, скажімо, після відновлення української державності, ну, тоді там на Сході і навіть в центрі взагалі боялися. А чому? Тому що, по-перше, радянська пропаганда? Радянська пропаганда, яка витратила мільярди на те, щоб брудом, так би мовити, брехнею викривити, спотворити образ Бандери, і не тільки його, але Бандери, оскільки він був, так би мовити, лідером ОУН, яка чітко визначила свою лінію,
боротьбу за державність, не дивлячись ні на кого. І він чудово розумів, що таке, скажімо, німецькі фашисти і що таке Росія. Тому і саме курс саме тої частини Бандерівської УН взяла на те, щоб протистояти німцям. Особливо після того, коли був вчинений погром над відновлювачем державності 30 червня 41-го року. Ну, ці всі арешти і так далі. А потім же арешт, буквально через лічені дні, і Стецько був заарештований, а перед тим ще й Бандера, його брати і так далі. Тому в Медері ніколи не було ілюзій, навіть на самому першому етапі, коли з певних, так би мовити, міркувань, чисто тактичних, якась така ніби співпраця видима для того, щоб проводити вишкіл своїх військових кадрів, ну, знаєте, батальйон, який очолював Шухевич і так далі. Але це була тактика, яка потім відразу була відкинута після 30 червня, коли німці продемонстрували своє відношення до України і української державності. А від історії до сучасності зараз повернемось. Є в мене питання, чому до цього не присвоїли звання Героя України Степану Бандері. Але в нас є дзвіночок глядача, давайте послухаємо людину і продовжимо. Вечір добрий вам. Як вас звати? Звідки ви? Добрий вечір. Сергій, Житомир. Дуже приємно, Сергій, слухаємо вас. Я дуже поважаю пана Степана і Шишкіна, тому що це одні з небагатьох там могиканів, які не скурилися на відміну від багатьох інших, які скурилися. А питання в мене таке. Пане Степан, от да, мені, ну, я 65 років, це ж вже не молода людина. Так от, от як би ви повелися на місці Зеленського, от як би ви були президентом, були от тому що, ну, кого не візьми з наших борців за національну незалежність і у таких як Зеленський, там Співак, там Червоненко, ну є претензії. От я питав Червоненка в ефірі, як ви ставитесь до нашого національного героя Богдана Хмельницького? Він скривився і каже, як я можу ставитися, як він убив 100 тисяч євреїв, там, або от взять Гордона. Той відмовився навіть від статуса депутата Київради, тому що Київрада присвоїла там ім'я Бандери проспекту. От. Ну, очевидно, тому що Степан Бандера, ну, його там дехто вважає, що він був причетний до розстрілу євреїв у Бабиному Яру. От така дилема. От що б ви зробили, як ви були б президентом і євреями? Дякую. Почули. То ви знаєте, з цього приводу дуже добре висловився Гройсман недавно, якось побачив, коли його запитали, Євген Кисельов, а чи є в Україні антисемітизм? Він категорично сказав ні. І на своєму прикладі, і так далі, він показав свій ріст від шкільних років і потім свою кар'єру на місцевому, на регіональному рівні і так далі. Тобто він дуже об'єктивно, справедливо відповів на це питання. Звичайно, ну, будь-який президент мав би перед тим, як виходити в політику, все-таки ознайомитись своєю історією. І друге, відстоювати національні інтереси нації, яку ти хочеш, так би мовити, очолювати як лідер держави. І третє, кожен, ну, це не тільки президент, але президент і в першу чергу це стосується, він би повинен розуміти,
що Росія наш споконвічний ворог була, є і буде, поки не розвалиться оця трошки общипана Російська імперія під фальшивою назвою Російська Федерація. Безперечно, на жаль, наші лідери, ну, може, крім Порошенка, крім Ющенка, не розуміли цього. Ющенко, здається, розумів. А всі решта думали, що з Росією можна дружити. Це велика ілюзія. На жаль, це ілюзія. І дуже небезпечна ілюзія. Зрештою, як нинішній Зеленський, ну, ви розумієте, мене і смішить, і дратує, і породжує певне, так би мовити, побоювання, що Зеленський дуже хоче зустрітися з Путіним. Ну, якщо би він трішечки знав більше історії, розумів її і усвідомлював свої обов'язки як лідера держави, то він би розумів, що абсолютно немає жодної потреби зустрічатися з Путіним. А він не договороздатний, в принципі. Ну, він же заявляє. Знаєте, про Донбас говорити не буду. Як колись ще царські очільники Російської імперії, вони не визнавали існування українського народу, української мови. Так і Путін говорить, що ну, це українці, це ж фактично частина російського народу. Це дуже, так би мовити, кожен мав би наш політик схаменутися і розуміти, до чого Росія прагне. Того, що вона завжди прагнала, вона чудово розуміла і розуміє. Свої без цілі України імперська ідея абсолютно розваляться, буде дорівнювати нулю. До прагнень Росії, пане Степане, а до наступної теми, але вони абсолютно пов'язані. Я про ситуацію на Донбасі. А в Росії допустили можливість приєднання Сполучених Штатів Америки до перемов щодо Донбасу. Про таке в інтерв'ю заявив заступник голови Міністерства закордонних справ Росії Сергій Рябков. За його словами, участь США у перемовному процесі залежить від того, чи вийде американцям сформувати об'ємніший і спокійніший підхід до становища в Україні. Поки ж, зазначив Рябков, Вашингтон не зважає на підходи Москви щодо врегулювання в Україні, і говорити про участь США в роботі в мінському форматі складно. Водночас секретар Ради нацбезпеки і оборони України Олексій Данілов в інтерв'ю виданню Forbes заявив, що стратегічні партнери України, зокрема Франція, несе моральну відповідальність за окупацію Росією частини України через блокування 2008 року в Бухаресті надання Україні плану дій щодо членства в НАТО. Почуємо цитату і поговоримо про неї. Наші міжнародні партнери закидають нам, що в нас не долається корупція. В інших країнах теж є корупція. Французи, наприклад, у 2008 році займалися перемовинами між Грузією і Росією. І в результаті грузини втратили частину території, а французи отримали замовлення на Містралі від Росії. Не знаю, чи отримали вони щось за частину Донецької і Луганської областей і Крим, але моральна відповідальність є. Пане Степане, ну і продовжимо цю розмову в трикутнику. Долучається в нас політолог Вадим Карасьов. Пане Вадиме, вечір добрий, раді вас вітати. Добрий вечір. Ми от говоримо з Степаном Хмарою про ситуацію на Донбасі і про заяву пана Данілова, який, так здається, обережно, але достатньо чітко заявляє про те, що лідери Західної Європи мають розуміти свою відповідальність за те, що відбувається нині в Україні. Наскільки такий меседж є прийнятним для них? І наскільки, як вам здається, в правильному напрямку говорить пан Данілов? Ну, по-перше, я хочу привітати Степана Ільковича Хмару, так? Дуже поважаю і доброго здоров'я, Степан Ількович, так? Це перше. По-друге, ну, знаєте, так можна відповідальністю перекласти на наших зовнішніх партнерів. А наша відповідальність, внутрішня відповідальність є чи ні? По-друге, розумієте, корупція є майже, знаєте, всюди. Але є корупція як прояви певні, як певні, скажімо так, елементи, а є системна корупція. Потрібно боротися з системною корупцією. Це два. По-третє, розумієте, що стосується грузинських подій 2008 року? Тоді в терміновому порядку голова
Європейського Союзу, тоді головувала Франція саме на той період, на період серпня 2008 року, Саркозі приїхав в Москву і домовився з Путіним і Медведєвим, тоді Медведєв був президентом, Путін прем'єр-міністром, що російська армія генерала Борисова, яка стояла за 20 кілометрів від Тбілісі, не буде брати Тбілісі штурмом. Тому завдяки зусиллям Франції, Саркозі тоді, Грузія не втратила взагалі незалежність. Тому що тоді Путін і Медведєв були дуже так настроєні для того, щоб провчити Саакашвілі. І Грузія зберегла свою незалежність поки що, суверенітет, але при цьому втратила Південну Осетію і Абхазію. От давайте говорити фактологічно. Це факти. Зараз можна говорити будь-що завгодно. Але так воно було. По-друге, що стосується взагалі питання Криму і тому подібне, це вже питання до Обами. Це перше. І питання до тієї влади, яка була на той час, яка зробила не все для того, щоб зберегти Крим. Для того, щоб дати відсіч там зеленим чоловічкам, Росії, сепаратистам і так далі, і так далі. Ось. І ще одне. Мені, знаєте, з одного боку, да, нас не завжди підтримують щиро. Наші західні партнери. Да, в них є свої гешефти з Путіним, з Російською Федерацією і так далі, і так далі. Кінець кінцем у них є стратегічні пріоритети. Так, вони не хочуть за нас воювати. Якщо ми не хочемо воювати з корупцією, з бідністю, з неефективністю влади, легше все, за все, це просто сказати, що ми тут ні при чому. Ми не відповідальні, а відповідальні Німеччина, Франція і так далі. Я боюсь, щоб ми тут не розсварилися з нашими західними партнерами. Щоб вони нас потім не залишили, якщо ми залишимося в якомусь скрутному становищі. Про це багато експерти говорять. Пане Степане, а з іншого боку, по суті, Німеччина достатньо веде себе стримано і боязко по відношенню до Путіна. Франція аналогічно. Чи можемо ми розраховувати дійсно на наших партнерів в Європі, якщо вони будують свої економічні відносини з Путіним і далі? Їхні чиновники йдуть на роботу до Путіна після своєї кар'єри на державних посадах? Ну, так звані наші західні партнери, особливо Німеччина і Франція, знаєте, вони насамперед виходять своїх тактичних інтересів, забуваючи про стратегію. Не тому, що Україну потрібно захищати, бо це потрібно Україні. Вони мали б виходити зі стратегії, що Росія – це загроза не лише Україні, це загроза взагалі вільному світу, зокрема європейській цивілізації, те, що на чому стоїть цивілізація Європи і нинішнього, так би мовити, цивілізованого світу. От цього вони недооцінюють і повторюють дуже часто помилки своїх попередників. І тому тут, звичайно, є претензії в нас. Знаєте, треба тут розуміти зовнішня політика і внутрішня. Так, звичайно, корупція і так далі. Але німці теж повинні подивитися в дзеркало на себе. Тому що в них в верхніх ешелонах, знаєте, якщо є корупція, якщо колишній канцлер йде, так би мовити, на посаду за величезні гроші до «Газпрому», то зрозуміло, як він поводився, будучи канцлером. І не він один. Тому що Росія не шкодує гроші, щоб Захід зсередини, так би мовити, знаєте, інфільтрувати і впливати на політику. Вони купують журналістів, політиків, кого тільки можна, і ведуть вільну там пропаганду під Рену для того, щоб розсварити європейську, дезінтегрувати європейську спільноту, а особливо євроатлантичну єдність. Завжди Москва намагалася розколоти Північну Америку з Європою. Тоді значно легше було б її інфільтруватися в Європу. Але ж справа в тому, що Росія ніколи не відмовлялася від своєї стратегії імперської. Знаєте, вони
сплять і мріють про Босфор і Дарданели, але зараз вони мовчать, тому що від Туреччини вони знають, що вони можуть отримати по зубах світ. Так, дуже цікаво це в контексті навчань, які в Чорному морі. А відносно того, чиї вони більші партнери, ну якщо брати по словах, то вони ніби наші партнери, а по вчинках, знаєте, ця ж Меркель, чим би вона не керувалася, але я не думаю, що вона настільки наївна, що вона не розуміла, яке небезпечне стратегічну загрозу несе Nord Stream 2. Ну, взагалі Nord Stream. Справа не в тому, що це невигідно Україні і так далі, але це і невигідно Європі. Це дуже небезпечно. І, знаєте, набагато причин безпекові, а крім того, екологічні. Не дай Бог, знаєте, будуть якісь аварії на цьому проводі. Це може бути катастрофа, передбачити наслідки, які важко. Крім зелених, в Німеччині ніхто про це не говорить. Так. Чому? Значить, лицемірять вони, тому що все-таки гроші для них на першому місці. До речі, от про Німеччину. А Вадим Юрійович, а президент скоро поїде до Ангели Меркель. Мабуть, це буде їхня остання зустріч, допоки Меркель на своїй посаді. Як вам здається, президент Володимир Зеленський, принаймні з тих меседжів, з тих заяв, які ви бачите і чуєте публічно від нього, від його команди, він буде так само жорстко вести цю розмову? Чи це, можливо, такий фінальний акорд для Меркель, і це питання розставлення крапок над «і» по тих стратегічних питаннях, які вона вела, зокрема, і мирного врегулювання війни, можливо, десь і Північного потоку? Ну, це просто сьогоднішній стиль такої зовнішньої політики. Ми тут копіюємо Ердогана, який є частиною Заходу, є членом НАТО, але часто виступає з таких антизахідних позицій, до речі, шантажує іноді європейські країни. Ну, наприклад, сирійськими біженцями, які сьогодні на сході Туреччини скопилися. І Європа платить кожного року 3 мільярди євро, щоб вони залишалися там, в Турції. Розумієте? Він шантажує цим. І, до речі, проводить таку не імперську політику сьогодні, не османську політику, хоча є частиною Заходу. Це така, знаєте, дерзка політика така. Ну, дещо смілива, дещо нагловата така, так? Але іноді вона приносить результат. Я тут бачу непогані є шанси для того, щоб все ж таки у німців, у Меркель добитися. Перше, гарантії транзитного договору «Нафтогазу» і «Газпрому», і не на один рік, тому що через 3 роки спливає термін договору, який був підписаний в Парижі 9 грудня 2019 року. Це перше. По-друге, все ж таки знайти нашу в інтересах України долю або об'єм прокачки російського газу через українську ГТС в Європу, щоб північний потік не залишив українську ГТС без роботи. Причому потрібен такий об'єм газу, щоб це було на підтримку ГТС, йшла, доходи йшли на інвестиції, на модернізацію, на нові інвестиції і так далі. Тому це питання ключове, це питання долі української ГТС. Так, і до речі, це буде узгоджена позиція України і Меркель, тому що 15 липня Меркель буде в Вашингтоні. Байден, до речі, зверніть увагу, запросив тільки Меркель до Вашингтону. Ні одного із лідерів Європи не запросив, тому що Байден повернувся до стратегії Обами, яка полягала в тому, що саме Німеччина, а не Польща, а не інші країни є форпостом Америки в Західній Європі, Європейському Союзі, в НАТО. Байден повертається до стратегії Обами робити ставку на Німеччину. Тому з цим приходиться миритися. І потрібно сьогодні зробити все, щоб вирвати або висарапати, як то кажуть, футбольний, як в футболі кажуть, м'яч, шанси для того, щоб наша ГТС працювала. Я думаю, що є такий шанс, і остаточну крапку може поставити візит Зеленського до Вашингтону наприкінці липня, початку серпня цього року. Ну, тож будемо чекати повідомлені результатів. Дякую, Вадим Юрійович, за цікаву розмову. Дякую, спасибі за включення. Вадим Карасьов, політолог, вмикався до нас наживо. Підсумовуючи так цей блок, пане Степане, по війні. Я хотів би все-таки відреагувати на сказане, так, будь ласка. Тому що Україна в жодному разі не повинна заскочити в цю пастку, яку обіцяють нам компенсації, частково, що буде використовуватись наша ГТС. Знаєте, якщо Росії тільки вдасться добудувати остаточно, повністю включити Північний потік, вона тут же, вона
плюне на всі будь-які домовленості, і вона, так би мовити, відмовиться від Корейської ГТС. Навпаки, нам потрібно стояти тут до кінця і, скажімо, і ще є надія, бо якщо досягнуть певного успіху зелені і війдуть коаліцію, то тоді є надія, що буде задіяний третій енергетичний пакет, де Nord Stream не зможе Росія використовувати на повну потужність. І так обмежить, що там, хоче чи не хоче Путін, звісно, він не хоче, але змушений буде використовувати українську ГТС, бо інакше він не зможе виконати ті контракти, ті замовлення на російський газ в Європі. І, а тим більше я боюся, щоб взагалі тут наші, так би мовити, ну, шкода, що немає чіткої позиції уряду, який повинен сказати, ніякі компенсації, взагалі, або якісь грошові компенсації за те, що там меншою потужністю буде проходити газ через нашу газотранспортну систему. Знаєте, на ці приманки не треба клюнути, не дай Бог. Тут має бути чітка позиція. І від того буде залежати, з чим поїде пані Меркель до Байдена. Так само, зрештою, ну, безпекові питання ми, мабуть, ще проговоримо. Давайте зараз переключимося на трохи іншу тему і поговоримо от про що. Після ухвалення закону про деолігархізацію Рада нацбезпеки і оборони може не внести до реєстру олігархів жодної людини, бо вони самі можуть відмовитися від своїх активів і повернути частину державі. Про таке в інтерв'ю для видання Forbes заявив секретар РНБО Олексій Данілов. Водночас він зазначив, що у разі, якщо законопроєкт про олігархів не спрацює, Володимир Зеленський піде іншим шляхом. Почуємо. У Володимира Зеленського є не тільки план «Б». У нього повний алфавіт. Якщо потрібно, то ми й до букви «Я» дійдемо. Однак без законів рухатися не зможемо. Потрібні закони про лобізм та антитрастове законодавство, в яких буде прописано, під дію яких законів підпадатимуть олігархи. Долучається до нашої розмови Ігор Фріс, народний депутат від фракції «Слуга народу». Ігор Павлович, вечір добрий, раді вас вітати. Вітаю, Володимир, добрий вечір, пане Степан, добрий вечір. Говоримо ми про багато тем сьогодні, дійшли от до деолігархізації і розбираємо заяву пана Данілова. Як ви сприймаєте, наскільки це взагалі вірогідний сценарій того, що українські олігархи самі почнуть позбуватися активів, аби не потрапити до реєстру? Це те, що хотіли би в РНБО і, можливо, десь видають це за реальність? Чи це дійсно реальний шлях і може так воно все і буде? Як ви відчуваєте? Володимир, дивіться, ситуація досить проста. Навряд чи перепис на якихось пов'язаних осіб будь-якого майна або активів зможе позбавити особу статусу олігарха, якщо такий статус йому буде надано відповідно до тих норм закону і сукупності кваліфікуючих трьох ознак, які передбачені законом. Питання в іншому. Там чітко передбачено, що пов'язані особи, в тому числі, через яких може здійснюватися вплив, вони досить не актуалізовані і досить розмиті в своєму визначенні. Тому це може розповсюджуватися на будь-кого і в будь-який спосіб. Це досить об'ємна, скажімо так, категорія осіб, яка може бути задіяна до визначення особи олігарха або пов'язаних осіб, або кінцевих його до яких він може бути кінцевим бенефіціаром, в тому числі до юридичних осіб. Стосовно вже ж питання, чи необхідні законопроекти, да, дійсно необхідні. Ми обговорювали це ще до того моменту, коли закон про олігархів навіть був поданий президентом Верховної Ради, тільки був озвучений ним. Ми зразу озвучували, що антитрастове законодавство, законодавство про лобізм потребують особливої уваги і визначення, так само збільшення ролі і повноважень антимонопольного комітету, делегування йому додаткових функцій щодо проведення відповідного контролю. І ще одне питання, все ж таки далі обговорюється між колегами. Це орган, який повинен вирішувати питання щодо
консультативний, напевно, все ж таки орган, тому що в іншій ми не можемо його визнати РНБО, тому що він прямо зазначений так в Конституції, то процедура якраз визначення такого органу, чи притаманні ці функції Раді нацбезпеки і оборони, чи його рішення вводяться дію указом президента про встановлення особи такої, що відповідає певним критеріям, чи це дійсно відповідність Конституції, чи треба вирішувати в якийсь інший спосіб повноважень якогось іншого органу, який наділений відповідним правом. Ігоре, а от що це за план Б? Як ви сприймаєте заяву пана Данілова? Якщо не спрацює сценарій з законом про олігархів, що має на увазі пан Данілов? Сукупність норм. Володимир, напевно, сукупність норм, про які ми якраз і говоримо. Це сукупність норм, пов'язана з законодавством про лобізм. До речі, 4 законопроекти про лобізм вже були предметом розгляду Комітету правової політики, і ми маємо на меті, щоб все ж таки якийсь спільний загальний законопроект буде поданий в Раду, узгоджений між всіма фракціями. Це має бути міжфракційний, до речі, документ, такий, що підтримується всіма фракціями, бо лобізм – це той політичний лобізм, це той, в принципі, інструмент, який задіюється всіма політичними силами і представленими, і не представленими в Раді. Питання антитрастового законодавства, тобто відповідні правовідносини пов'язані без делегування функцій кінцевого бенефіціару на підставі трастових договорів, коли повноваження власності передаються без внесення змін відповідних в реєстр юридичних осіб. Так само задіюється міжнародне законодавство в цьому питанні. І це, напевно, якраз складає той пул законопроєктів, про які мав, напевно, на меті пан Данілов, озвучуючи цю ідею президента. Пане Степане, як сприймаєте ви цю президентську ініціативу? Ну, сама ця гра навколо так званого закону про олігархів – це фікція і це дуже небезпечна піар-акція. Чому так? Тому що ну це взагалі абсурд, що буде хтось визначати олігархів. Визначати має законодавство антимонопольне. І чітко видно, в кого скільки активів. І не допускати, треба чітко, можливо, треба попрацювати інтенсивно над антимонопольним законодавством і не допустити, скажімо, більше 30%, все, продавай частину. І тільки так... вже є такі прецеденти, які працюють? Ну, я би не сказав. Ми бачимо, що робиться в енергетиці, що робиться в певних галузях тяжкої, так би мовити, індустрії. Тобто, із цього треба починати, а не з закону про олігархів і називати наперед, що от назвуть прізвища. Це небезпека в тому, що це може бути використано як політичною боротьбою проти неугодних, як кажуть, конкурентів, чи політичних, чи немає значення яких. Але не з цього треба починати. Так само дуже багато говорить про лобізм. Це вторинні речі. Спочатку давайте чітко відпрацювати антимонопольне законодавство. В тому числі не тільки в реальному секторі економіки, але в засобах масової інформації, щоб були відомі кінцеві бенефіціари. І теж відповідно прийняти, щоб концентрація була так, важна. Відповідне законодавство, яке б не дозволило монополізувати засоби масової інформації. Ігор Павлович, а от одне лише антимонопольне законодавство, воно зможе вирішити цю проблему? Бо, до прикладу, ну, в тій же такій енергетиці, ми знаємо, що є де-факто монопольне становище у групи компаній ДТЕК, якщо ви вже говорите прямо. І так виходить, що антимонопольні інструменти, вони тут не протидіють, вони не працюють. Тут треба в консерваторії десь допрацювати? Чи, можливо, це персональні помилки людей, яких ставить команда президента на ці пости? Ні, дивіться, швидше за все, самі зміни в антимонопольному законодавстві, яке не дозволить концентрацію бізнесу в одних руках, вони не вирішать проблему. Якщо ми згадаємо з вами ті ключові ознаки, які в цьому законопроєкті президента озвучені, це наявність певного впливу на певний сектор економіки, бенефіціарного впливу, це наявність значної суми капіталу, приблизно 87 мільйонів доларів, і активів на таку суму. Вплив на медіа і вплив на політику. Здійснення політичного впливу, абсолютно вірно, і цей політичний вплив, його здійснення має бути шляхом фінансування виборів або, наприклад, участі в якомусь політичному проєкті, політичній партії.
І четвертий, відверто не пам'ятаю, який, але наявність медіа. Так, абсолютно вірно, да. Наявність трьох цих ознак якраз і передбачає можливість реєстрації вказаної особи в єдиному цьому реєстрі олігархів. Як воно буде відбуватися, це дійсно цікаво, і дуже цікаві будуть правки до другого читання, і в який спосіб вони будуть змінювати конструкцію, чи не будуть змінювати, а удосконалювати, наприклад. Тому саме антимонопольне законодавство – це тільки один з елементів конкурентного якогось такого контролю з боку держави за концентрацією активів в одних руках і можливості впливати на один із секторів, скажімо, державного управління, на економіку. До речі, дуже коротко, пане Ігоре, а що чути по другому читанню? Чи лунають думки десь у фракційній переписці, в планах, в позачерговому? 14 днів. 14 днів на правки. І тільки після цього можна буде його висовувати. Але це ж має попрацювати комітет. Я думаю, що там буде не одна сотня правок до цього законопроекту, і досить часу він займе. Одночасно з цим, і це комітет з оборони, мені здається, національної безпеки і оборони. Зараз вони розглядають величезну кількість правок до законопроекту про реформу СБУ. Тому, на моє глибоке переконання, на олігархів швидше за все ми вийдемо осінню. Вже після канікул. Ну, це моя думка. Так, тут почули... Я все-таки вважаю, що головним є антимонопольне законодавство. І врешті, для того, щоб великий бізнес не впливав на засоби інформації, законодавчо можна обмежити взагалі володіння засобом масової інформації великому капіталу. Тут є непочатий край роботи, і це може бути. Але цей шлях, яким пішли, він є, так би мовити, з самого початку, я вважаю, що лицемірний, фальшивий, тому що визначати по прізвищах, хто є олігархи, ну, знаєте, і за тими ознаками, ну, завтра появляться інші. Ну, не хотілося б, звичайно, ну, аби це можливо, було розширювалося. А можливо, на це і розраховано. Отак. Давайте подякуємо Ігорю Фрісу. Ігор Павлович, спасибі за включення. Відпускаємо вас, Ігор Фріс, народний депутат фракції «Слуги народу». От по персоналіях. Вже звучали прізвища Порошенка, вже звучало прізвище Коломойського, це від міністра юстиції Малюськи. Так здається, що принаймні певні ознаки має народний депутат Вадим Новинський, який представлений, безпосередньо веде активне політичне життя. Які би ще прізвища ви додали би до цього реєстру? Я в такі ігри не граю, тому що це, так би мовити, все-таки спроба політичної боротьби за допомогою замаскована під, так би мовити, антиолігархічну кампанію. Ви розумієте, проти того Новинського є інші засоби боротьби. Розумієте, він взагалі, до нього є дуже багато питань. Чим він займається в Україні, кого він фінансує і так далі, і тому подібне. Є засоби, не кажуть, без прізвища можна, а якщо конкретно, то по тих вчинках, я ще раз кажу, Новинський, так, він фінансує, скажімо, і опікується одною з підривних, найбільш небезпечних організацій в Україні, це російською так званою православною церквою, яка є п'ятою колоною в Україні, дуже небезпечною, дуже розгалуженою, і яка має вплив на не менш свідомі частину українських громадян. А якщо вже ми заговорили про плани президента, на урочистому засіданні у Верховній Раді, присвяченому 25-річчю української конституції, ви були у футболці з написом «Зе вбивця конституції». Що саме ви хотіли сказати президенту, який був тоді присутнім? І чи не образила вас реакція голови фракції «Слуги народу» на цей перформанс на політичну акцію? Ну, ми хотіли привернути увагу нашої громадськості, що президент є небезпечним порушником Конституції. Десятки разів він же її порушував. І
Справа в тому, що абсолютно жодної реакції немає парламент. Тобто парламент, його роль контрольна, так би мовити, зведена до нуля. Жодної реакції. Вони не всі ініціативи президентські затверджують. Ну, не затверджують, але жодного разу, як кажуть, жодного разу президент не отримав по руках, коли він порушує Конституцію. Я ще раз кажу, це десятки разів. І, зокрема, оці ігри з перетворення Ради національної безпеки, якийсь каральний орган, який визначає, хто є контрабандисти, хто є олігархи, хто є злодії в законі і так далі, і тому подібне. Ви розумієте? Тобто, це загроза правовій основі української держави, підрив Конституції. Це дуже небезпечно. Очевидно, не всі громадяни ще усвідомлюють цю загрозу. І те, що паралізоване, це з вини президента, паралізована сьогодні робота Конституційного суду. Ви розумієте, це серйозна загроза держави. Це зроблено спеціально. А щодо реакції керівництва «Слуги народу», ну, як ви відреагували? А хто такий Арахамія? Ну, це дрібний авантюрист, козявка, як кажуть. Що там? Я вважаю нижче своєї гідності реагувати на таких гнид, як Арахамія. Так, ну ми почули вас. Тоді будемо рухатися далі, поговоримо, Степане Ільковичу, про рейтинги, про соціологію. І там є певні зміни, які би ми хотіли, щоб ви прокоментували. Отже, за останнім соціологічним опитуванням групи «Рейтинг» Володимир Зеленський випереджає усіх конкурентів більше, ніж вдвічі. Так, Петро Порошенко має трохи більше, як 13% підтримки українців. На бал менше – Юрій Бойко. Більше від 11% довіри виборців здобуває Юлія Тимошенко. Зате Ігор Смішко набирає майже 9%. Разом з тим, майже половина українців не хоче голосувати за Порошенка за жодних обставин. Більше від третини виборців висловлює антипатію і до Юрія Бойка. На кілька пунктів менше антисимпатії в Юлії Тимошенко. Тим часом антирейтинг Володимира Зеленського складає 27% і на 3 бали менше в Олега Ляшка. Такі цифри оприлюднює група «Рейтинг» у дослідженні за липень. Ну, от про політичні вподобання українців і те, як вони коливаються. Як ви сприймаєте цю тенденцію? Зеленський і далі в лідерах, і далі достатньо високий рівень оцінки в нього, і низький антирейтинг? Знаєте, ну, це ж низький антирейтинг. Доки буде президентом Зеленський, в нього буде низький антирейтинг, і буде, він буде перший лідером. Знаєте, я розумію, що він є великий актор і великий маніпулятор, і великий брехун. І дуже багато... Це робиться на замовлення. Бачите, він перший у всьому. Він перший по лідерству, він останній... Люди, мабуть, бачать результати. Вони бачать, що він якісно інший, не відмінний від попередників. Дуже я, так би мовити, обережно ставлюся до тих опитувань. По-перше, ми не знаємо, як ці опитування проводилися, які питання, в якому контексті вони подавалися. І насамперед, це, так би мовити, опитування на замовлення. Я не вірю в них. Ви даним не довіряєте? Абсолютно не довіряю. Давайте ще долучимо до нашої розмови і запитаємо коментарів у Володимира Фесенка, голови правління Центру прикладних політичних досліджень «Пента». Він з нами на прямому зв'язку. Пане Володимире, доброго вечора, вітаємо вас. Доброго вечора, вітаю вас. Ми от говоримо із Степаном Хмарою про свіжу соціологію. Як ви бачите, наскільки от та крива, якою рухається президент, і багато говорять про те, що серед усіх голів української держави він падає найповільніше і найдовше з усіх утримує позитивний або приблизно рівний баланс довіри-недовіри. Чи говорить це про те, що опозиція нинішня, вона не може надати гідної альтернативи Зеленському? Чи які ви виокремлюєте тут тенденції? Я думаю, тут трохи інакша ситуація. Дійсно, можна погодитись з тим, що крива зниження рейтингу Зеленського, вона не така різка, як була у багатьох його попередників. Хоча теж були коливання, наприклад, у Ющенка після тривалого падіння
був сплеск в цьому році. І от це, між іншим, показово, тому що тут є щось подібне і до Зеленського. У Ющенка рейтинги почали зростати тоді, коли він проявив рішучість в цьому році, коли розпустив Верховну Раду, коли почав протидіяти Януковичу і Верховній Раді на чолі з Морозом. Але це тривало недовго, півроку всього, навіть менше. І от зараз багато хто запитує, а чому почали зростати рейтинги Зеленського після цілого, майже цілого року падіння? 20-й рік, ну, з певними переривами, але було падіння рейтингів Зеленського і електоральних, і рейтингів довіри. Алло? Так, ми чуємо, пане Володимире, слухаємо. Це було пов'язано тоді з кризою, з пандемією, з економічними проблемами. А от зараз санкції проти Медведчука, демонстрація Зеленським рішучості, воно і спричинило певне зростання його рейтингів. Останні два місяці, скоріше, ми спостерігаємо стабілізацію рейтингів Зеленського. А от далі порівняю ситуацію з Порошенком. У Порошенка теж були періоди поступового зниження рейтингу. Спочатку падали рейтинги у Яценюка, і це було пов'язано з різким підвищенням комунальних тарифів. Але врешті-решт це наздогнали і Порошенка, і 17-18 рік почалося більш інтенсивне зниження рейтингів у Петра Порошенка. Але це відбувалося ще і на тлі запиту на нові обличчя. От зараз, що сприяє Зеленському? Немає альтернативи. Більшість, навіть не тільки прихильників Зеленського, але значна частина виборців не хочуть підтримувати тих лідерів, яких вони вважають старими політичними лідерами, представниками колишніх політичних еліт. А запиту на нових ще немає. Серед нових, ну, тільки Разумков помітний, і то його сприймають як тінь, як таке віддзеркалення Зеленського. І це врешті-решт працює на стабільність нинішніх рейтингів і на збереження лідерства Зеленського. Пане Володимире, а в чому ви бачите ось цей феномен колосального антирейтингу Порошенка? Він лідирує за цим показником. З одного боку, це лідер держави, який, ну, ми пам'ятаємо всі історії про безвізовий режим, про армію і так далі, і так далі. А з іншого боку, він утримує цю ну, таку прикру посаду і прикре досягнення як лідер антирейтингу. А з чим ви пов'язуєте це? Чи мають тут місце плівки, які були оприлюднені, і які не дали публічності певним фактам кулуарним, як Петро Порошенко вів політику протягом 14-19 років? Чи якщо ви маєте на увазі плівки Медведчука, то справа не в них. Антирейтинг Порошенка був сформований під час його президентства. І саме це прирекло, зробило приреченим на поразку на президентських виборах Петра Олексійовича. От зараз ви демонструєте показник антирейтингу Порошенка 45%. А я можу нагадати, що за даними соціологів, в 2018 році і на початку 2019 року, напередодні президентських виборів, антирейтинг Порошенка був 50%. І от саме це обумовило поразку Порошенка на президентських виборах. Якщо б він вийшов в другий тур з Бойком, у нього могли бути шанси. І вся стратегія Порошенка на цьому тоді будувалася. Саме тоді, саме тому Порошенка і допустив Медведчука з його телеканалами, тому що така була у нього виборча стратегія. Але вона не спрацювала, тому що з'явився Зеленський. Чому такий великий рейтинг, антирейтинг сформувався у Порошенка тоді? Я вже згадував Яценюка. Перш за все, соціально-економічні проблеми. Українці були розчаровані. У них були великі очікування після Революції Гідності. Були патріотичні настрої. А що вони побачили? Аж до майже 18-го року у Порошенка зберігалися його підприємства в Липецьку. От ці кулуарні ігри, напівбізнесові, напівполітичні, з Медведчуком, з Росією, вони теж сприяли розчаруванню. Від Порошенка відійшла частина патріотично налаштованого електорату. Це відбулося після військових поразок 14-15 року. Ну а потім от цей штамп, який приклеїв до Порошенка Саакашвілі, барига,
І звинувачення в тому, що Порошенка, будучи президентом, залишається бізнесменом, це дуже сильно проти нього зіграло. І комунальні тарифи, от збільшення комунальних тарифів, девальвація гривні. Спочатку це вдарило по Яценюку і фактично анігелювали його рейтинги. І досі Арсеній Петрович не може оговтатись, низькі рейтинги зберігаються. А потім це наздогнало і Порошенка. Так що от, в першу чергу соціально-економічні проблеми, але й розчарування від президентства Порошенка. Очікувало від нього більш послідовного, більш радикального втілення реформ, патріотичних цінностей. А от ця подвійність, яка у нього була, врешті-решт проти нього спрацювала. Дякуємо, пане Володимире, за включення. Спасибі за коментарі. Спасибі, що долучилися. Володимир Фесенко, голова правління Центру прикладних політичних досліджень ПЕНТА, вмикався до нас. От його сприйняття цієї соціології. Зі сказаним, пане Степане, чи погоджуєтесь, чи є у вас інше бачення тих процесів і тих цифр, які побачили? Ні, ну я погоджуюсь з тим, чому, скажімо, такий рейтинг був, що падав ще під час, особливо у другій половині президентства Порошенка, це об'єктивні оцінки його поведінки. Зрештою, знаєте, ну, але я би хотів вже трошки перейти, я не знаю, чи ми будемо торкатися безпекових питань, зокрема Кримської платформи, тому що багато... Це серйозний захід, я би хотів, ви розумієте, ну це правильно піднімається, але це на гаслах піднімається. І я дивуюся, чому, наприклад, ніхто навіть не згадує, що досі не денонсований договір між Росією і Україною 2003 року по Азовському морю і Керченській протоці. Це надзвичайно небезпечний і шкідливий договір, яким Україна фактично обмежила вплив і використання міжнародного морського права. Адже за цим законом Азовське море перетворено в внутрішні озера і так далі. Розумієте? Недаремно москалі так сміливо затримували наші катери і так далі. Бо вони теж розуміли, що за ними стоїть цей договір, і в той же час практично позбавлене впливу міжнародне морське право. І зараз ніхто навіть не заявив. Ну, Порошенко категорично був проти денонсації, і команда Зеленського теж навіть не думає, а про що ж вони тоді будуть говорити, якщо говорити про безпеку і так далі. Ми маємо повернути право Азовського моря, що це море. Яким... В односторонньому порядку Україна може це зробити? Звичайно, повинна. Більше того, я скажу, що за Порошенка практично абсолютна більшість міжгалузевих угод Росії з Україною так і до сьогодні діють. Чому так, як вам видається? Чому він на це не пішов? Ну, він грав, він хотів так, не дуже дратувати Москву. Там відчувався вплив пані Меркель. Я пригадую, коли 23 серпня 2014 року раптом в Києві появилася, ну, був такий неочікуваний, незапланований, неофіційний візит Меркель до Києва. А в цей час російські війська оточували Іловайськ. І Порошенко забавлявся парадом, тримаючи біля себе і міністра оборони, і начальника Генерального штабу Головнокомандуючого Збройних сил України. Ви розумієте, ну, про це ніхто не згадує, але я це дуже добре пам'ятаю. І допомога так і не прийшла. А потім, ну, багато про це можна говорити. Я думаю, що
попереду ще багато чого буде сказано, тому що розслідування Іловайської трагедії так і не відбулося. Хто давав наказ про так званий зелений коридор, як наш розстріляли наші хлопці Куріпок? Так само, до речі, хто дав команду дати вільно Гіркіну пройти з Слов'янська в Донецьк? Безумовно, це ще історичні оцінки мають прозвучати. Дуже багато питань. Пане Степане, на завершення, в нас 4 хвилини, і хотіли би встигнути поговорити з вами про партійні рейтинги. Як ви сприймаєте, не в контексті особистостей лідерів партії, а от партійні? Трошки додамо інформації. За от партійними рейтингами «Слуга народу» з весни набрала 3% підтримки виборців, збільшивши свій показник до 25%. Їхні опоненти з Євросолідарності навпаки втратили 3,5 бали довіри люду за ці кілька місяців. Схожа ситуація із ОПЗЖ. Стабільні 12% рейтингу отримує «Батьківщина», тоді як «Сила і честь» додала майже 1 бал. Наскільки ця динаміка відповідає вашому сприйняттю і оцінці роботи цих політичних партій? Наприклад, там Радикальна партія навіть ходить, так би мовити, в районі прохідного бар'єру. Я не знаю, важко тут судити, але я ніколи не повірю, що рейтинг Радикальної партії більший за рейтинг Свободи. Я в це ніколи не повірю. Тому що як-не-як, хто б як не відносився, але Свобода є досить структурована, розгалужена по всій Україні партія і щось робить. Що робить Радикальна партія? Де її, так би мовити, осередки? Чим вони займаються? Хто їх чує? А тут, бачите, я думаю, що тут... Сила телевізора? Я думаю, що це не може бути показником, тому що Ляшко, він тільки пасеться весь час там на цьому «Україна-24», «Шустера». І, власне, про це говорять. Як можливе джерело зростання його рейтингу, саме активна участь у телевізійних шоу. А про інші... Ось я не вірю. Я не вірю в рейтинг Радикальної партії. От тут не повірю ні за що. Тут почули. Чи бачите ви, у нас хвилинка, десь на обрії в перспективі нові партії, які можуть заповнити ті пустоти, які утворюються в політикумі? Поки що важко говорити. Я думаю, що це буде видно, як далі будуть поводитися, і наступить осінь. Якась млявість наших партій. От, наприклад, мали би чітко висловити своє ставлення до так званого закону про так званий ринок землі. Адже це одна з найбільших загроз для української державності, якщо по великому рахунку. Це страшна загроза. І тут партії, які вважають себе українськими, патріотичними, мали б дуже активно протидіяти цьому. Я не бачу активних таких дій. Активно протидіє ОПЗЖ, але чи можна назвати проукраїнську? ОПЗЖ – це п'ята колона, і тут я про неї не хочу говорити, як про українську партію. Взагалі, і всі підстави, щоб вона була заборонена. І комуністична колись. Абсолютно. Є більше, ніж потрібно матеріалів, але не хоче влада цього робити. Бо Зеленський все-таки хоче зустрітися з Путіним, розумієте? Тому і таке... При цьому кримінальне переслідування Медведчука відбувається. З півголови цієї партії. Я не бачу. Я бачу імітацію. Скоріше, це імітація на переслідування кримінальне, ніж справжнє... тому що Медведчук повинен все-таки сидіти в СІЗО і, так би мовити, мало би серйозно розслідуватись його антидержавна діяльність згідно 111 статті. А він сидить собі вдома і там... Ми навіть не знаємо, чим він займається. Тут почули, пане Степане. Геть вичерпався наш час. Я дуже дякую вам за цікаву розмову. Спасибі вам за візит. Нагадаю нашим глядачам, що гостем нашої студії сьогодні був Степан Хмара, народний депутат 1-го, 2-го і 4-го скликань. На цьому все, але не перемикайтесь. Далі буде також цікаво та інформативно.